У Гусятинському районі мотоцикліст врізався в автомобіль. За попередньою інформацією, кермувальник двоколісника виїхав на смугу зустрічного руху, де і зіткнувся з машиною. З відкритою черепно-мозковою травмою, переломами та в стані алкогольного сп'яніння 42-річного потерпілого бригада швидкої доправила до лікарні. У обох водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Півкілограма амфетаміну, 150 штук МДМА, канабіс, гашиш та ПВП – усе це працівники роти поліції особливого призначення спільно з оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області виявили та вилучили у 24-річного жителя Львівської області. Неподалік вулиці Текстильної у лісопосадці була виявлена підозріла особа, яка уникала зустрічі з поліцейськими. При спілкуванні останній витягнув предмет, схожий на ніж, та погрожував ним поліцейським. Молодика затримали і викликали на місце події правоохоронців УБН слідчо-оперативну групу. Зловмисник повідомив, що має при собі наркотичні речовини. Особа повідомила, що в неї знаходяться речовини з метою того, щоб розкладати закладку в місті Тернополь, а також збути їх іншим особам. Затриманий уродженець Львівщини. Чоловік уже кілька місяців працює складменом та закладчиком в інтернет-магазині з продажу наркотиків. Він облаштовував наркотичні сховки в Тернопільській та Львівській областях. Їздив між регіонами на орендованому авто марки Opel Astra. Розповсюдження наркотиків було основним джерелом доходів затриманого. За одну закладку отримував від 60 до 100 гривень, а за добу встигав сховати від сотні до 150 закладок. При собі львів'янин мав кілька закладок, частину яких встиг розкласти, а в авто оперативники виявили ще 1000. Загальна сума вилученого складає близько 500 тисяч гривень. З даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Особі повідомлено про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Вилучені слідчі передали на експертизу. Після її висновків статтю можуть перекваліфікувати. Відповідатиме львів'янин і за погрозу вбивством щодо працівника правоохоронного органу згідно частини 1 статті 345 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Процесуальне керівництво над провадженням проводить місцева прокуратура. Триває слідство, встановлюють оперативники організаторів інтернет-магазину, а також шляхи надходження наркотиків. У Чортківському районі виникла пожежа у житловому будинку. Вогонь знищив покриття будівлі на площі 150 квадратних метрів, 4 вікна та двері, речі домашнього вжитку. Пожежу ліквідувала команда вогнеборців з Мельниці Подільської. Чому горів будинок, наразі з'ясовують. У Шумську невідомий поцупив чужий мотоцикл. Власниця залишила свій двоколісний транспорт біля кафе, де вона працює. Крадія поліцейські розшукали. Ним виявився 20-річний житель села Суриш. Зломисник у скоєному зізнався. Відомості за фактом крадіжки внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.